подія травматична, особливо для дітей. Але дорослі можуть мінімізувати її вплив. Адже саме від поведінки дорослих та їхньої реакції залежить спокій дитини. Як говорити з дітьми про війну та як уберегти їх від психологічної травми, ходімо збирати поради наших народних експертів. Треба казати те, як є насправді, але добрими словами. От. І я думаю, треба тримати за ручку, обіймати обов'язково. І коли ти чуєш за вікном, що десь бахкає, то треба говорити, що це бахкає, а не що це там щось, двері якісь громко стукнули. От. Тому що все обов'язково закінчиться. Дітки зараз це переживуть, будуть знати, що це таке. Ну, вони повинні розуміти, що війна є. Правду їм казати треба. Не боятися. Це для дітей будь-якого віку? Мабуть, ні. Для маленьких треба з казочками розказувати, а з підростками, мабуть, вже треба їм казати правду. Вони все розуміють. Знаю одно, що діти до 16 років обов'язково треба з ними, щоб спілкувалися умні або психологи, або окремі люди, тому що це наша будущее в нашій країні. Якщо дитина була під обстрілами або знаходилася десь в епіцентру і бачила смерть, бачила трупи, бачила щось страшне, там повинні працювати терапевти. Це не є парафія батьків. Це повинні спеціалісти працювати з тими випадками. Дітей потрібно відволікати. Пусть вони будуть спокійні, виростуть, і, може бути, вони будуть жити без війни. Кожен говорить, як є на самом деле, що йде війна, що так би враг. Есть Россия, поэтому как бы надо с детьми говорить откровенно. Вот, оберегать, конечно, заботой, вниманием и любовью. Ну, мы с соседями на эту тему вообще не разговариваем. Если ребенок этого не боится, взрывов, снарядов, зачем ему об этом говорить? Нарушать его психику. Если это маленькие дети до 8 лет. Если ребенок после 8 уже что-то соображает, то можно отвечать на его вопросы, я считаю. А что-то ему внушать, доказывать, то есть переводить на военные рельсы его психику, считаю зайвым. Говорить все абсолютно правильно, все как есть, ничего не утаивать. Не говорить, что это игра, говорить все как есть. Дабы они просто знали, что и как в будущем, когда им будут говорить это на истории Украины. Если есть возможность, варто подключать специалистов, бо це и батькам корисно будет, бо ну, психика, вона, здається, мені буде щось там накоплювати, а потім, коли все заспокоїться, можуть бути якісь сюрпризи повилазити. Вони і так все бачать, війну. Ну, розмовляти, що перемога скоро буде за нами, і настраювати їх на такий позитивний лад.